Метою майстерні є, щоб студентська молодь відчувала, що ми відкриті, міський будинок культури відкритий повністю для спілкування, і ми готові допомагати їм розвивати їхні якісь певні креативні, творчі ідеї. Ми плануємо декілька разів в місяць створювати для студентів цікаві лекції з провідними майстрами у сфері мистецтва, культури. Майстер-класи обов'язково, лекції, організація конкурсів, фестивалів, благодійних вечорів, і навіть у нас в планах школа волонтерів.